Місто мільйона надій. Таку назву має благодійна виставка, що відкрилася в обласній бібліотеці імені Чижевського. На світлинах – онкохворі діти. На їхнє лікування ініціатори експозиції і збирають гроші. Автор робіт – одеський фотограф Борис Бухман. Світлини, виконані у жанрі репортажу, у чорно-білій гамі. Серед них – жодного постановочного знімка. За словами фотографа, трьох з героїв його робіт, на жаль, вже немає серед живих. Для того, щоб створити колекцію 60 світлин, чоловік більше 2 місяців відвідував одеську дитячу лікарню. В Кировграде выставка пробуде месяц. Мы собираемся, как бы, чтобы люди, бизнесмены, просто люди приходили и хоть перечисляли деньги, положили какой-то рубль. Если мы все вместе сможем хоть одному ребенку помочь, это будет большое счастье.